Вітаю, мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». В нетрях Дніпровської мерії знову скандал. І знову корупційний. Поки міський голова Борис Філатов їздив до Італії, стало відомо, що правоохоронці викрили 7 його підлеглих, які наживалися на відпочинку дітей у безкоштовних літніх таборах. Тобто безкоштовними ці табори були офіційно, і на їх функціонування витрачалися бюджетні кошти, але нечисті на руку працівники комунального підприємства змушували батьків платити за цей відпочинок. Отримані гроші вони привласнювали. З цього приводу наприкінці березня Управління Служби безпеки України у Дніпропетровській області повідомило. СБУ викрила у Дніпрі керівний склад комунального підприємства на завладіння коштами, призначеними на освітні програми для дітей. Служба безпеки України ліквідувала механізм систематичного завладіння коштами керівною ланкою міського комунального підприємства. Встановлено, що комунальний заклад профільно займався освітніми та тренувальними програмами для дітей. У підпорядкуванні підприємства знаходились дитячі садки і спортивні табори, а також чисельні розвиваючі гуртки. Фінансування комунального закладу здійснювалося з міського бюджету. Витрати на його діяльність повністю покривались грошима громади обласного центру. Керівник підприємства, діючий депутат районної ради, разом із заступником впровадила схему внесення так званих благодійних внесків від батьків. Жінка поставила завдання 5 підлеглим керівникам структурних підрозділів, розташованих на території різних районів Дніпра, при зверненні громадян висувати умову обов'язкової сплати грошових коштів на освітні процеси. В якості пояснення посадовці посилалися на те, що всі послуги є платними. Батьки дітей при оформленні у дитячий садок чи тренувальний табір систематично сплачували готівкою внески за те, що дійсно було безкоштовним. Ділки не робили виключення ні для кого. Займалися поборами навіть з родин військовослужбовців та переселенців. Суми варіювалися в залежності від часу відвідування дітьми відповідних закладів. Отримані кошти у подальшому розподілялися керівником підприємства серед всіх учасників протиправного механізму. Співробітники СБУ задокументували факти заволодіння коштами клієнтів на загальну суму більш ніж 500 000 гривень. За наявною інформацією, за весь час дії незаконної схеми сума нанесених збитків сягає декілька мільйонів гривень. Під час обшуків правоохоронцями вилучено чернову бухгалтерію, комп'ютерну техніку та грошові кошти, ймовірно отримані злочинним шляхом. У свою чергу, Дніпропетровська обласна прокуратура уточнила розмір сум, які посадовці вимагали з батьків – від 1200 до 3200 гривень за зміну. Правоохоронці не стали офіційно називати ані назви комунального підприємства, ані прізвища викритих осіб, але досить швидко стало відомо, що мова йде про мережу дитячо-юнацьких центрів «Штурм», якою керувала депутатка Дніпровської районної ради Ірина Герліванова. У Дніпровській районній раді пані Герліванова представляє партію «Пропозиція». Це партія, яку створив міський голова Дніпра Борис Філатов. Ірина Анатоліївна вважається людиною досить близькою до Бориса Альбертовича. Взагалі про побори з батьків у комунальному підприємстві «Штурм» говорять давно. Ще 7 тому, у 2017 році, депутат Новокадацької районної ради Андрій Семергеєв навіть через медіа заявляв, що до нього зверталися батьки дітей, що тренуються у «Штурмі», скаржачись на побори. Сталося це невдовзі після обрання Бориса Філатова на його першу мерську каденцію. І усі ці роки міська влада не помічала або робила вигляд, ніби не помічає зловживань, що відбувалися у неї буквально під носом. І лише коли стало відомо, що правоохоронці, а передусім СБУ, зацікавилися діяльністю Ірини Герліванової, мерія почала, як то кажуть, рубати кінці і дистанціюватися від неї. Причому робити це міська влада стала ще до скандалу по розкраданню грошей на літньому відпочинку. Просто до цього пані Герліванова вляпалася ще в одну дуже некрасиву історію та стала фігуранткою іншої кримінальної справи.
Так, у жовтні минулого року все та ж Служба безпеки України повідомила, що викрила в стінах Дніпровської мерії групу посадовців, які організували злочинну схему виїзду місцевих депутатів за кордон. Нагадаю, для депутатів усіх рівнів на час військового стану виїзд за межі України заборонений. Але у Дніпровській мерії вигадали схему обходу цієї заборони – фіктивне відрядження. До організації незаконної діяльності причетна очільниця одного з департаментів міськради та її заступниця. За даними слідства, вони допомогли депутації однієї з районних рад у Дніпрі незаконно виїхати на відпочинок за межі України. Щоб обійти заборону на поїздки за кордон, чиновниці оформили їй фіктивне відрядження для нібито участі в науковій конференції на території Євросоюзу. Для реалізації схеми посадовиці залучили спільницю, завідувачку кафедри Київського університету. Саме вона надала підроблене запрошення-виклик для участі у зарубіжному заході, повідомило управління Служби безпеки України у Дніпропетровській області. СБУ традиційно не називала прізвище очільниці департаменту, але згодом стало відомо, що мова йде про директорку департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Одарку Білу, яка до того ж є депутаткою Дніпропетровської облради від партії Петра Порошенка «Європейська солідарність». Що стосується завідуючої кафедрою, яка брала участь у незаконній схемі, то вона викладає в Українському державному університеті імені Михайла Драгоманова. А депутаткою райради, яка виїжджала за кордон, була Ірина Герліванова, котра на той час займала посаду керівниці дитячо-юнацького центру «Штурм». Усім чотирьом фігуранткам повідомили про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу. Зловмисницям за незаконний перетин державного кордону та службове підроблення загрожує до 7 років позбавлення волі. Ось після перетину кордону пані Герліванову і прибрали з посади керівниці штурму. Наприкінці минулого року це комунальне підприємство підпорядкували управлінню освіти Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради та оперативно призначили нового директора. Нагадаю, Департаментом гуманітарної політики керує Ксенія Сушко. Ксенія Анатоліївна теж фігурує в декількох кримінальних провадженнях. В Бабушкінському суді наразі дві справи, за якими вона проходить у якості обвинуваченою. Втім, за останні декілька місяців жодного засідання не відбулося. Вони постійно переносяться. Взагалі, зараз виглядає так, що кримінальних проваджень проти високопосадовців мерії значно більше, ніж самих цих високопосадовців. Тож не дивно, що дехто з них проходить одразу по декільком кримінальним справам. І пані Герліванова у цьому випадку не виключення, а скоріше правило. Сам міський голова досить обережний в коментуванні ситуації навколо штурму. Очевидно, що він хоче уникнути будь-якої відповідальності, навіть політичної. Стосовно штурму, я буду дуже обережно казати, але я хотів би, щоб зараз, вже знову користуючись нагодою, мене почули. Знаєте, я прийшов з бізнесу і я казав, що у нас не буде бізнеса в бізнесі. Тому 30 років не доходили, скажімо так, влади інтерес до штурму. Зараз там порушена кримінальна справа. Я не коментую будь-які дії правоохоронних органів. Але якщо у випадку будуть претензії до керівництва штурму з сторони правоохоронних органів, ми будемо приймати відповідне рішення. Ніяких проблем стосовно того, що його підпорядкували гуманітарному департаменту, не буде для батьків та діточок. А, скажімо так, з менеджментом ми будемо розбиратися окремо в залежності від того, як буде рухатися кримінальна справа. Все більше я не коментую. Тож, співробітникам штурму, викритим на протиправному вимаганні грошей із батьків дітей за літній відпочинок, на допомогу від Бориса Альбертовича розраховувати не варто. За всі оборудки доведеться відповісти. До речі, пані Герліванові суд вже обрав запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось! We'll be right back.